Так, і ще повідомлення. Ілон Маск прибув до Ізраїлю разом з прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху. Американський мільярдер відвідав кібуц, що постраждав від нападу терористів Хамас 7 жовтня. Як повідомляє Reuters, ізраїльська влада планує привернути увагу Маска до тяжкого становища заручників, утримуваних у Газі, та обговорити зростання антисемітизму. Нагадаю, перед цим Ілон Маск потрапив в антисемітський скандал, внаслідок якого вже кілька всесвітньо відомих компаній зупинили свою співпрацю з соціальною мережею X та перестали розміщувати рекламу на цій платформі.